Вітаю, ефір «Дніпро ТІВІ» починає новини. У студії Ксенія Штомпель. Під цілодобовий домашній арешт суд відправив полісмена, який смертельно поранив чоловіка у Дніпрі. Протягом майже 6 годин тривало засідання. Прокурор попросив відправити копа під варту на 60 діб без права внесення застави. Ви бачили позицію прокурора, вона є непохильною, вона є чіткою, і він не погоджувався навіть на заставу. Ви чули, що він просив саме тримання під варту навіть без застави. Тому що можу сказати, так, я задоволена сьогодні рішенням. Я вважаю, що патрульному, який захищав життя своє та своєї напарниці, не місце тут за ґратами. Затриманий Єгор Звонков своєї провини не визнав. Він виступив у суді по відеозв'язку. Каже, зброю застосував у випадку крайньої необхідності і тільки після того, як були використані всі можливі методи впливу. Тож таким чином захищав своє життя і життя своєї напарниці. Я нагадаю, 29 серпня у Дніпрі під час чергування патрульний Єгор Звонков разом із колегою помітили, що авто скоїло порушення правил дорожнього руху і поїхали за ним. Попросили чоловіка та жінку, які були у машині, надати документи та вийти. Ті почали лаятись і хотіли поїхати геть. Поліцейські стали їх зупиняти, почалась бійка, врешті чоловік кинув копа додолу і тоді полісмен дістав табельну зброю та тричі вистрілив у нападника. Останній дістав смертельне поранення, патрульного затримали, кримінальне провадження розпочали за двома статтями – умисне вбивство та перевищення службових повноважень. Напарниця полісмена нині із ураженням у лікарні, а сам він теж дістав травми голови, струс мозку і численні забої. І одразу після засідання суду з'явилась реакція обласної патрульної поліції на міру запобіжного заходу колезі. Ця справа є принциповою для нас усіх. На засіданні були патрульні, керівництво управління патрульної поліції в Дніпропетровській області, громадськість та ЗМІ. Поліцейські всієї України підтримують колег. А тим часом відкрито кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних, повідомили у Нацполіції. Тож жінці, яка була у машині, може загрожувати до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. І в мережі з'явились нові кадри тієї сутички. На них видно, що жінка напала на патрульного зі спини і тримала, поки її супутник вбив полісмена. Ніч у Дніпрі минула без ворожих атак, та напередодні ворог обстріляв Нікополь з важкої артилерії. Снаряди пошкодили 4 приватні будинки, господарську споруду, лінії електропередач та газогін. Люди не постраждали. Пліч-опліч Дніпропетровщина допомагає відновлювати села Херсонської області. Після того, як там похазяйнували окупанти, чимало людей залишились без нічого, навіть без житла. Одна із таких історій далі в сюжеті. Юрій показує, що залишилось від його хати після окупантів. Усе геть потрощене. Будинок був, я так зрозумів, прильотнена з танка, тому що часті осколки з снаряда з танка були. То, ну, потолок, те, що робили, все пробило аж до землі. Коли рашисти стали хазяйнувати в Ольгиному, родина витримала в окупації 2 місяці. Коли стало нестерпно, вирішили тікати. Тяжко було, так, да, тяжко. Ну, потім вже, звісно, вже геть край, то прийшлось через сусіднє село, через річку, там, ну, так само через блокпост, через цих орків. То дуже було тяжко і страшно за дітей. Після звільнення села повернулися. Нині усі разом туляться у крихітній кімнатці колишньої крамнички. Юрій мріє відбудувати хату та каже, сам не потягне. Руку допомоги простягнула Дніпропетровщина. Наша область допомагає з відновленням 3 селам Херсонської області. І Ольгине серед них. Якщо нам допоможуть, то це буде дуже добре. Тому що ми самі ніяк не потягнемо. Загалом до проєкту «Пліч-опліч» приєдналися 15 областей. Гуртом допомагають привести до ладу населені пункти Херсонщини, на яких окупація залишила найбільший слід.
Операційна в укритті у медзакладах Дніпра облаштовані сховища на випадок ракетної небезпеки. І в амбулаторіях, і у лікарнях їх забезпечили усім необхідним. Запаси питної та технічної води, медикаментів, цілодобова охорона. Наш Артем Ліфінцев побував у кількох із них. У цьому сховищі міської лікарні може одночасно розміститись до 800 людей. Є навіть операційна. Одночасно можна оперувати 3 пацієнтів. Була також облаштована палата інтенсивної терапії на 3 ліжка міста. І також розміщена операційна була оснащена апаратами іскусственної вентиляції легень. В укритті є запас медикаментів та матеріалів, вода, продукти. Облаштовані і туалети для людей з інвалідністю. Сховище працює цілодобово. У нас тут в укритті є сумка невідкладної допомоги. Вона оснащена, саме головне, турники, обробка рук, холод, перчатки, маски. У амбулаторії сховище розраховане на 100 людей. В разі небезпеки і лікарі, і пацієнти рушають сюди. Кожен день і в цьому укритті, і в інших укриттях бувають люди. 2-3 сім'ї, якщо не часті тривоги, а якщо часто, то і більше людей. Бувають люди. І не просто бувають, а постійно знаходяться. Запаси харчів та води, інтернет. Сховище доступне цілодобово та завжди під охороною. Революція Гідності стала початком боротьби за реальну незалежність України від пострадянської Росії. Голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан нагадав, як до 2014 року влада в країні була буквально нашпигована російськими агентами. І ключові посади обіймали громадяни РФ. Понятно ж, какова була їх ціль. Да, то есть ослаблять, розрушать Україну изнутри до тих пор, пока Российская Федерация не будет готова к открытой агрессии для того, чтобы поглотить нашу страну. Поэтому вот я считаю, что переломный момент был в 2013-2014 году. С этого момента, с Евромайдана, началась борьба за независимость Украины, которая уже длится 9 лет. Это практически треть срока независимости Украины. И сколько она еще продлится, мы ніхто не знає. Чим більше росіян ми вбиваємо зараз, тим менше доведеться вбивати нашим дітям. Відомі слова з активіста і захисника Романа Ратушного пролунали зі сцени Дніпровського театру. Трупа Київського театру «Сузір'я» завітала до нашого міста із виставою «Народжені бути вільними». Чому саме присвячений спектакль, дивіться просто зараз. Сьогодні прекрасний сонячний день. Боже, як я люблю це життя, ви собі навіть не уявляєте. Сьогодні 13. Пам'ятаєте, як я був закоханий у це число? Василь Стус, Павло Тичина, Остап Вишня. Про письменників розстріляного відродження розповіли у виставі «Народжені бути вільними». Михайло виконав роль Володимира Сосюри. Чи схожий я? Мені здається, що по темпераменту, мабуть, так. Тому що Сосюра Володимир, він був таким компанійським, веселим. Він завжди збирав багато людей навколо себе, співав пісні, розважав. Душа компанії. Ви нащадки катів! І ми знайшли сліди ваших страшних злочинів! Ми покажемо їх нам у світу! Спочатку акторська команда складалась лише з дівчат. Однак пізніше зрозуміли, що розповісти історію повністю не вийде без основних героїв подій. І це треба було заново все писати, все робити, все створювати. І коли ти піднімаєш один пласт, звідти з'являється інший пласт. І потім ми зрозуміли, що ми хочемо говорити зовсім на іншу тему, про інше говорити. Підготовка до вистави тривала декілька місяців. У нас вистава починала готуватись з того моменту, як ми починали збирати матеріал, бо матеріалу треба було багато опрацювати, знайти теми, знайти всі ці найпотаємніші історії цих поетів, того самого режиму і так далі, для того, аби все це звести. Христина виконує роль чекістки. Дівчина ділиться, грати щиру закоханість в режим було непросто. Моя героїня – це права рука режиму.
це помічниця, і так як режим не хоче робити все власними руками, він робить все чужими, а власне моїми руками, моєї героїні. Затамувавши подих, глядачі невідривно спостерігали, як на сцені ожили персонажі, про яких всі знають лише з книжок. Переконані, саме таких вистав наразі потребує суспільство. Тому що українці мають знати історію нашої країни і мають знати, що ми народжені бути вільними. Вистава відбулася в межах проєкту «Віднова.UA», який наразі проходить у Дніпрі. А сьогодні та віднова, яку ми вселяємо в душі наших учасників, дуже важливо, аби вона перегукувалась і перетинала з історичним аспектом розвитку української держави і віднови української державності, української ідентичності. Це історія про війну, яка триває понад 100 років по сьогоднішній день. І саме нам випала доля її завершити. А далі коротко про ситуацію в місті. Знеструмлень чи аварії на насосних станціях не зафіксовано. Напередодні комунальники ліквідували 60 засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Є зміни в роботі транспорту. Зокрема, з 11 до 12.30 трамваї номер 7 і 17 рухатимуться за маршрутом, який ви бачите на екрані. І також 12 трамваї їздять скороченим маршрутом. За минулу добу надзвичайники приборкали у Дніпрі 4 пожежі. Усі сталися в екосистемах та на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі 19 градусів тепла. Протягом дня буде хмарно та дощитиме. Температура повітря сягне 28 градусів. Випуск завершено. Підпишіться на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Для вас працювала Ксенія Штомполь та вся команда Дніпро Ньюс. Разом крокуємо до перемоги.